Він подорожував на пуп землі, знає, що роблять навіжені в Перу та якою є любов і піранді. Сьогодні у нас в студії гостює відомий український мандрівний письменник Макс Кедрук. Нині у його закордонному паспорті вже бракує сторінок, адже Максим побував у 31 країні світу. Більшість із них – екзотичні. Також він написав 12 книг. І це все у свої 29 років. В ефірі програма «Гість у студії». Вітаю вас! Максиме, вітаю і тебе. Привет. Рада тебе бачити у нас в студії. І дуже щаслива, що ти знайшов для нас час у своєму щільному графіку. Я знаю, що ти за освітою інженер-енергетик. Так, було таке. Втім, за покликанням невтомний мандрівник і письменник. Ну, загалом розкажи, що тебе спонукало почати писати? Я думаю, що більш доцільним було б питання протилежне, що людину, яка виросла на художніх книгах, там з маличку зовсім з дитинства потягло в технічну цю нішу. Насправді я дуже багато читав з дитинства, і я мріяв стати письменником, але потім, коли вже дійшла справа до визначення з професією, так, ну якось важко там повірити в 11-му класі, що ти можеш собі заробляти на життя книжками. І батьки наполягли на те, щоб я пішов на енергетика. Поряд маємо одну атомну Рівненську, другу атомну Хмельницьку, якби. І я вчився в фізмат-класі, вчився на відмінно, і потім і в вузі так все пішло дуже гарно, олімпіади одне за одним. Якби я тягнув цю всю волинку дуже довго, але це зовсім не означає, що воно мені подобалось. Тобто, якщо я завжди повторюю, що якщо в тебе щось виходить, це зовсім не означає, що це справа твого життя. І потім я отримав грант, спочатку перебрався до Києва в КПІ, потім отримав грант, поїхав на навчання до Стокгольму в Швеції. На аспірантуру, так? Так, так, Королівський технологічний інститут, це дуже крутий вуз, дуже рейтинговий вуз в Європі. І має назві серед політехнічних, але вже там я зрозумів, що я не буду захищатися. Тобто для когось це, можливо, була мрія, а я зараз зрозумів, що ні, то не моє. І просто воно дійшло до певної вже межі. І почав писати. До певної межі, так, коли я сказав собі все. Тобто я вирубаю зараз і займаюся тим, чим я хочу займатися, або я просто собі ламаю життя. Ну, от, зокрема, я знаю, що от, крім того, що ти пишеш, ти дуже багато подорожуєш. І на даний момент ти вже був в 31 країні світу, так? А от загалом, яка була твоя перша країна, куди саме вперше поїхав? Розкажи. Вперше, ще коли говоримо про дитинство, то я вибрався за кордон з України. Вперше то була Литва. Я їхав на гастролі з рівненським народним ансамблем. Ансамбль танцю «Полісяночка». Ось, і то була перша поїздка, але то не була подорож в прямому сенсі цього слова. Якщо відкинути Європу, бо коли я жив в Стокгольмі, то я подорожував по багатьох країнах Європи, то є нормально для європейського студента. Якщо відкинути Європу, то перша справді велика мандрівка за океан – це була Мексика. Загалом, я знаю, що після того, як ти повернувся з Мексики, відразу виходить твоя книга «Мандрівки, мексиканські хроніки. Історія однієї мрії», так? Не відразу виходить. Я відразу почав її писати, потім коли створив рукопис, розіслав його в 6 українських видавництв, але всіх 6 отримав відмову. Це була твоя перша книга? Перша книга, так. Окей, то була не перша створений рукопис, але перша книга, яка потім була опублікована, з якої почалось кар'єрне зростання як письменника. Але потім я відіслав цей рукопис на конкурс «Коронація слова», успішно той конкурс виграв, і ті 6 видавців, які мені відмовили півроку назад, вони потім на нагородження вистроїлися вервечкою за тим самим рукописом, вже з готовими контрактами. От, так була перша книга, потім друга книга на основі поїздки до острова Пасхи, і так воно пішло-поїхало. Ну, а загалом тебе не образило, що от видавці тобі спочатку відмовили, абсолютно, а потім... Абсолютно, то є нормально. Тобто, я насправді пройшов оцей шлях... Той період, коли письменник пробивається до, я не кажу до когось Олімпу, а просто до того, що ти стаєш письменником, якого публікують, то цей період є дуже довгий у багатьох відомих сучасних авторів. Я кажу зараз не лише про Україну. Я пройшов його надзвичайно швидко і таким таранним способом, тому образи не було, то є нормально. Якби це пише кожен другий в цій країні, публікують одиниці, якби, і то є нормальний процес. Окрім «Коронації слова», я знаю, в тому ж році так само твоя книга була на другій сходинці рейтингу журналу «Кореспондент» «Книга року», так? Так, так. Так. Ну, взагалі, як ти ставишся до таких рейтингів? Як ти думаєш, вони доцільними є і об'єктивними?
не хочу коментувати об'єктивність будь-яких рейтингів, але вони мають значення в сенсі піару, безперечно, та від того нікуди не дітися. Але моє особисте ставлення зараз скептичне. Все, що має значення, це кількість читачів, які тебе читають. Кількість людей, які приходять на презентацію. Минулого вівторка в Рівному була презентація мого нового роману «Психотрилера Твердиня». Ось в готелі «Мир» був повний зал, було майже 140 чоловік, тому що презентація була платною. Ось. Розкупили 80 книг, і жоден письменник може бути там займати будь-які місця в рейтингу, то не має значення. Те, що має значення, це те, це, що люди на тебе йдуть, і вони купують твої книги. Ну, давай ще трішечки повернемось, поговоримо про по твоїх мандрівках. Гаразд, ти був також подорожував Південною Америкою і побував на острові Пасхи, так? Так. І там ти визнаний першим офіційно зареєстрованим українцем. То розкажи про цю поїздку, як історія там була? Історія, давно вже її переповідаю, і така трошки дивна історія, бо це викрутили журналісти. Безперечно, що я не був першим українцем на острові Пасхи. Офіційно зареєстрований. Першим був ще... не пригадаю прізвище, в 812 році один з капітанів кораблів в експедиції Крузенштерна, він був зніжена, і він перший українець, який висадився на острів Пасхи. Тобто я не претендую на якусь там пальму, реальну пальму першості в цьому питанні, але річ в тім, що там на острові Пасхи є певні місця, які дуже крихкі, вразливі, до, ну, можуть бути пошкоджені людьми. І їх охороняють рейнджери. Є певні пости, які ти проходиш, і там реєструєшся. І коли я зазначив, що я мангський друг з Києва, України, мені стільки то років, і рейнджер подивився на цей запис і сказав, вау, я тут давно працюю вже, років 30, але я ще ніколи не бачив українця. Я був так приємно здивований, в нього така була пака з очутів з реєстраціями інших відвідувачів. Я попросив, чи можу я переглянути їх, перегорнути. Він дозволив мені, і я передивився ті всі зошити. Ну, небезпечно не всі, але так на швидку проглянув їх. І там були французи, були чилійці, були американці, британці, німці, голландці, були навіть росіяни. Але не знайшов жодного, хто б називався українцем. Якби. І тому от якось цю тезу підхопили ЗМІ, і вона вже мандрує по інтернету, по інформаційному простору дуже-дуже давно, якби, і, ну, але така от історія. Ну, от загалом, що тобі найбільше сподобалось на острові Пасхи? Ну, саме таке неймовірне враження. Та все, то є острів Пасхи, то є місце номер один для мене в світі. Це найбільш віддалений шматок суші на планеті Земля. Це вже саме по собі робить його унікальним. Тобто шматочок землі віддалений від найбільшого, найближчого континенту на 4 тисячі кілометрів. І, безперечно, Моаї, ці величезні статуї, якими заставлений весь острів, їх є більше 900 штук. Про це чомусь ніде ніхто не пише. Напевно, я не читав це до польоту на острів Пасхи. Що їх є так багато, вони в буквальному сенсі оточують весь острів. Це дуже додає ось такої атмосфери таємничості якоїсь містики, коли ти просто бачиш їх. Мені пощастило бути там в серпні, це такий так званий low season, коли немає людей, коли немає багато туристів, і були місця, де я приходив до цих аху, платформ зі статуями, і я сидів там годинами один, нікого не було. От і тобто, що подобається в острові Пасхи, подобається все. Я не знаю, що там може не сподобатись. Однією твоєю такою надзвичайною мандрівкою це була мандрівка в пустелю Сахара. Ти там прожив місяць. Майже місяць. Майже так. Місяць. Під палючим сонцем не важко було? Ні, я їхав взимку, і там тобто, коли в нас, ну, в північній півкулі зима, то в Сахарі в день десь плюс 20-25, дуже комфортна температура, а вночі опускається іноді до плюс 5. Насправді там проблема взимку, проблема в Сахарі інша, не замерзнути. Бо ось цей перепад температур, він створює, ну, холод, відчуття холоду дає не так низькі температури, як різкий перепад. Коли ти в день на сонці тебе прогріває до 30, а вночі ти в тебе ледь не нуль, і ти ночуєш на маті, то це скажене почуття холоду, і ти там накриваєшся всіма ковдрами, шкурами, які тільки тобі дають. Не замерз бодуїни. В пустелі. І не замерз, звісно, якби, але проблеми там з перегрівом взимку в Сахарі немає. Також знаю, що ти був в Зеландії, зокрема, ви тоді з Сергієм Пертулом у 2011-му, здається, так. Організували акцію на Зеландію. Розкажи, що це була за акція, ну і яка була її мета? Тому що я знаю, там була якась передісторія. Про це вийде книга, вона написана була ще до Твердині, але вирішили видавці пустити першою трилер, аби, першим трилер, аби не розривати ось цей
таку хорошу динаміку, яка пішла після попередньої моєї книги, після технотрилер робот. Ця книга так і називатиметься «На Зеландію», і там буде ось ця історія про те, як ми з Сергієм мстилися тому придурку Грегу Моргану, який їхав до нас в Україну за дружиною. Вигравши її в конкурсі «Win a Ukrainian Wife». Конкурс був організований місцевою радіостанцією в Окленді. Ось, і вони його настільки розкрутили, що про це дізнався фактично весь світ. Тобто, грубо кажучи, це був оплачений секс. Хлопцю пропонували як переможцю, пропонували оплачений секс-тур в Україну. Ось, і жодна з офіційних осіб з українського МЗС на це діло не відреагувала. І ми просто з Сергієм вирішили взяти справу в свої руки і в межах наших можливостей і в межах новозеландських законів поставити цю радіостанцію на місце. Вдалося помститися. Що з того вийшло, я не буду розказувати, щоб людям було цікавіше прийти на презентацію, послухати і придбати книжку. Ну що ж, тоді будемо очікувати на твою нову книгу в такому випадку. От, ну, ще однією твоєю, так би мовити, акцією це було зйомки відеоролику Азаров Ай-Ай-Ай. Вони, здається, в Намібії відбувалися, так? Ти тоді навчив африканське плем'я Хімба розмовляти українською мовою, і ну, вони безпосередньо присоромили Азарова з його української мови. Розкажи загалом, чи не важко було їх навчити, і як виникла ідея створити такий відеоролик? Ідея виникла, як і більшість моїх ідей, ні звідки. Тобто просто одного дня. Я живу таким життям, я думаю, я вважаю, що в мене все якесь почуття гумору, якби, і ось вона просто стукнула мені в голову. Перед цим я мандрував Анголою, але там країна зовсім інша, там дуже такі жорсткі порядки, і місцеві темношкірі, вони були дуже агресивними стосовно білих. Там навіть такої думки в мене не було, щоб підняти такий ролик. А в Намібії зовсім країна просто полярно протилежна до Анголи. Дуже мирна, толерантна, з представниками всіх рас, там є які білі, так і бушмени, так і така виразна негроїдна раса. І ось я зупинився, знайшов це плем'я, кілька жіночок колоритних і хлопчина, і пояснив їм англійською політичну ситуацію в Україні, стосунки між Україною і Росією, і те, що от є прем'єр-міністр, який... Англійську не також знають добре. Офіційна мова, насправді, офіційна мова в Намібії – це англійська, але лише 7% населення знає її. Але я спитав, серед них була одна жіночка, яка знала англійську, я розказував їй, вона вже потім переказувала своїм колежанкам. Ось пояснив їм політичну ситуацію і запропонував зняти цей ролик, пояснив, що там буде на цьому ролику, що вони будуть говорити, щоб вони не подумали, що це якась там лайка, із них потім стібатиметься весь Ютуб. Ось вони погодились, за два дублі я зняв, трошки було вітряно, на жаль, якби, і ну, нікуди від того не дітися, але чудово чути, як темношкірі представники племені Хімба розмовляють українською краще за Колуяном чи Азаро. Азаро, як? Тупі? Так. Азаро, ай-яй-яй! Я знаю, що ролик він був просто шалено популярним в інтернеті, він і зараз користується популярністю. А не було якоїсь реакції зверху? Тобі потім не дзвонили? Ні, не було. Тобто я в цьому сенсі, якби я не... От тут мушу зауважити абсолютно щиро, якби, що дуже багато ось цієї у нас істерії з того стону свободи слова з цим перегинають палку. Тобто все насправді, все гаразд, ніхто мені не дзвонив, не телефонував, не погрожував, там не, ніде мене в підворітнях не били. Більше того, два рази цей ролик не я, а просто користувачі намагалися кинути на сторінку Миколі Яновичу Азарову. Він там висів максимум кілька секунд, після того його видаляли, а користувача миттєво банили. От. Але жодних санкцій інших не було. Які країни ще хочеш відвідати? Хочеться дуже багато чого. Хочеться, скажімо, ту ж саму КНДР, Північну Корею, поки вона ще є комуністичною державою. Це останній оплот комунізму на планеті. Бо я впевнений, що в найближчі років 10 вона просто вона впаде. От хотілося бачити такою, якою вона є зараз. Ось цей справді такий дикий, скажений воєнний комунізм, який тримає в лещатах цілу націю вже протягом, не знаю, півстоліття. Ось хотілося потрапити в Антарктиду, але це поїздки, безперечно, вони не можуть бути бюджетними. Ти не можеш поїхати як бікпекер в Антарктиду, якби тому поки це все відкладається на майбутнє. Окрім того, що ти затятий мандрівник, ти ще й автор першого українського технотрилера «Бот». Ну так, розкажи нашим глядачам, можливо, хтось не читав, коротенько, про що книга?
Ну, почну з того, що таке техно-трилер, і одним з найкращих зразків його є всім відомий парк юрського періоду. Про що Бот? Бот – це історія про українського програміста Тимура Коршака, котрий є розробником ігрових ботів. Ну, молодь чудово знає, що це супротивники, проти яких ти воюєш в комп'ютерних стрілялках. Одного дня до нього приїжджає колишній замовник, котрий кілька років тому замовляв у Тимура код для керування, для нібито керування групою ігрових ботів. І він кличе Тимура у відрядження, але не будь-куди, а в пустелю Атакама на півночі Чилі. Це найсухіша пустеля на планеті Земля. І Тимур не дурень, безперечно, він розуміє, що він займатися чим завгодно, але тільки не ігровими ботами. Але в той же час цей замовник пропонує йому надзвичайно велику суму грошей. Більшу, ніж окладу топ-менеджерів Microsoft. Тимур вагається, врешті-решт погоджується, вирушає в ту пустелю, де потрапляє в міжнародну групу вчених, котрі, загравшись з нанотехнологіями і програмуванням, випустили джина з пляшки, догрались до техногенної катастрофи, за котрою вони самі не можуть впоратись. Я знаю, що зараз на твоєму рахунку 12 книг, 4 на технічну тематику, так? От і ще один твій новий технотрилер – це «Твердиня». Ми вже безпосередньо згадували в ході розмови про нього, так? Розкажи коротенько, про що книга і як довго над нею працював? Книга про групу студентів, 4 хлопців, одної дівчини, українець, росіянин, американець, чех і японка, котрі навчаються в Королівському технологічному інституті в Стокгольмі, де навчався я. Це все реальні персонажі, фактично всі мають реальні прототипи свої. І одного дня вони вирішують для того, щоб відсвяткувати закінчення навчання, поїхати в джунглі Мадр-де-Діос на сході Перу і спробувати знайти загублене місто інків Паїтіті, твердиню. Ось, вони відправляються в джунглі, де потрапляють в дуже такі трешові умови. Ну і ось, власне, там уже починається вся та трилерна історія, про яку я таки знову ж таки не буду розказувати. Твердиня почав писати її ще до Бота, але з певних причин відклав. Тобто з такими, трьома заходами я до неї приступав і загалом більше року, тобто, можливо, місяців 14, враховуючи ще те, що малював карти, схеми, там різні малюнки до ілюстрації до книги, якби то це за нього десь, можливо, навіть до півтора року. Ну що ж, Максиме, наш час вже вичерпано. Так, я хочу побажати тобі всього найкращого, нових пригод, дякую. Багато читачів. Ось, дякую тобі за розмову. Дякую за запрошення. Вам, наші любі телеглядачі, нагадую, це була програма «Гість у студії». Спілкувалися ми з відомим письменником-мандрівником Максом Кідруком. Дякую, що залишаєтесь з нами. Побачимось за тиждень. І пам'ятайте, ми вас любимо.